Заплатили 3 мільйони та залишилися без електроенергії. Кілька десятків людей на Київщині постраждали від житлово-комунальної афери. Засновника садівничого кооперативу зібрали з них гроші та втекли. Чи шукає шахраїв поліція та яка доля вкрадених грошей, дізнавався Богдан Вербицький. Мне люди рассказывали, что солнечные панели как бы мой вопрос закроют. Но, к сожалению, когда я начал их использовать, оказалось, что вопрос не закрытый. Дмитро показує нам свій будинок. Каже, побудувати його було мрією. Однак остаточно реалізувати її до кінця не вдалося. На даний момент сьогодні на сонячна погода і сонце панелі працюють, поэтому світ поки є. Но проблема вся в том, что этого света хватает фактически только на освещение. И все, на какие-то другие вещи, как на обогрев дома. І таких, як Євген, у садівничому кооперативі під Києвом кілька десятків. Люди кажуть, електроенергія в будинках і сучасне ледосвітлення вулиці мали стати реальністю, але й досі є фантастикою. Адже гроші, які власники ділянок сплатили за кіловати та електрифікацію, вкрали засновники кооперативу. Були періодично збори коштів, спочатку там якісь незначні суми. От останній рік голова кооперативу сказала, що вже процес близиться до фінішу, почала збирати значні суми. Близько 50-60 тисяч гривень. Найближча сума, яку люди мали здати, була близько 100 тисяч гривень уже на стовпи. Утім, ні очікуваної електрифікації, ні навіть стовпів не з'явилося. Тож люди почали вимагати фінансових звітів. Коли ми просили нам показати довідки по рахункам, які є у нас, рух на рахунку кооперативу, то вона надавала довідки, але вони були без мокрих печаток. По телефону вона сказала, що в неї ці гроші були вкрадені, оскільки вона їх перевела у готівку. На яких підставах були зняті гроші з рахунку кооперативу, невідомо. Це кадри телефонної розмови із засновницею кооперативу. Жінка переконує, справжня жертва – вона. Адже гроші, які вона зняла з рахунку і перевела у валюту, вкрав циганський барон. Навіщо ви їх зняли з рахунків? Ви когось про це... Зачем ви це робили? Чого ви ні з ким не совєтувались? Чого ви не давали інформації нікому? Саша, я не знала, откуда это идет, мы не понимали. Ты не представляешь, мы ходили к гадалкам, мы ходили вот сейчас, кинулись уже разобраться вообще во всем. Ну, все к нему ведет, все. Он вообще по статусу цыганский барон. Якщо вас обікрали, чого не було подана заява в поліцію? Ми об'ясняли, нам сказали, що не спішиться з заявленням. Як, що означає не спішіть з заявленням? То толку від цього? От власники ділянок так не вважають і до правоохоронців звернулися. Наразі триває слідство. Розшукуємо і встановлюємо цю особу, який взяв у членів кооператива гроші, а це кілька мільйонів гривень, якщо взяти так на загал. У нас є 32 чоловіки, які звернулись до нас з відповідними заявами. Наразі у нас інформація є, що вона знаходиться на території України. Утім, затримати її поки що не вдалося. А отже, кошти повернути людям неможливо, переконують юристи. Якщо когось підозрюють в тому, що він скоїв злочин і правоохоронці знаходять гроші, вони через суд зможуть накласти арешт на ці гроші. Але до того моменту, як не буде вироку, в якому людину буде визнано винною у скоєнні злочину, ті люди, які вважають себе потерпілими, вони гроші отримати назад не зможуть. Тож ошуканим власникам ділянок залишається лише чекати на результати розслідування. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Василь Мінавщиков. Подробиці телеканалу «Інтер».